Дніпрянка Дарина метеозалежна. Каже, ще з дитинства температурні коливання, посилення сонячної активності та довготривалі зливи дають про себе знати. Лежить то з підвищеним, то з пониженим тиском. В кабінеті лікарів дівчина отримувала лише пораду – лікуйтеся симптоматично. Зараз йде мощніші магнітні бурі, то кожен вечір я страдаю повищеним давленням. У мене може бути такий випадок, що кілька разів на дню може течь кров із носу. Тобто, і кров із носу ти ніяк не остановиш, вона може йти в будь-який момент. За словами медиків, на метеочутливість страждає половина мешканців планети. Найбільш чутливі до погодних змін – люди із серцево-судинними захворюваннями та цукровим діабетом. Лікарі радять укріплювати організм, аби постійно бути в тонусі. Общі рекомендації – це такі найбільш розповсюджені средства, як успокоюючі, основані на травах, особливо корінь валеріани, пустирника, боярышник. Здорове питання, достатня фізична активність, положительні емоції, здоровий сон. Тобто це комплекс мероприятий, який дозволить не зарані не готуватися за день, за два до предполагаемого катаклізму, а бути постійно в тонусі. А от психологи зазначають, причина такої чутливості глибоко всередині. Адже метеопатія знаходиться на межі фізіології та психології. І паніка позначається на здоров'ї людини більше, ніж перепад тиску. Фахівці дають практичні рекомендації. Медитативні практики, дихальні практики. От перше, що дійсно добре буде працювати. Во время медитативних практик успокоєння ума відбувається, мислі суетливі останавливаються, страхи останавливаються. І чоловік просто знаходиться в стані бути. Психологи наголошують, треба дослухатися до власного тіла. Воно знає, що для нього краще. А ще більше – релаксувати на свіжому повітрі та не нервувати через дрібниці. Вікторія Вахрушина, Денис Крикус, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».